OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. «Газпром» сам перейшов в наступлення і став відключати фактично газ. Ну, во-первых, відключив газ по польському маршруту. То есть Беларусь, Польша, это так называемая Ямал-Европа, труба. В Польше оператор трубы, это бывшее совместное предприятие поляков с «Газпромом», не понравилось России, и российское правительство объявило против него контрсанкции. А что такое контрсанкции? Значит, российский газ через этот участок не пойдет, потому что оператор находится под российскими уже санкциями. Закрыли по российской инициативе. Дальше сократили, ну, почти наполовину прокачку по «Северному потоку-1». Под предлогом того, что вот из Канады там нам турбины не возвращают, и еще что-то такое. Потом Ростехнадзор заявил, что и этот, еще одна турбина там у них в непорядке. То есть сокращают. Дальше у нас вчера поставили на профилактику турецкий поток. Дальше на украинской границе. Пункт, по которому качали газ, Сохрановка такая, есть газоизмерительная станция, она находится под контролем российских войск, и туда украинский оператор, вот оператор ГТС Украины, газотранспортной сети, он попасть не может, куда идет газ, сколько куда попадает, вообще ничего не может там абсолютно делать, и говорит, вы знаете, через этот пункт мы не можем принимать газ, потому что мы не знаем, откуда что идет и сколько, в каких объемах. Пожалуйста, говорит, качайте, у нас есть пункт, вот Суджу. Вот через эту вот Суджу можно качать сколько угодно. Там две Европы можно фактически обеспечить через украинскую ГТС. На этот раз «Газпром» опять говорит, ребята, нет, я не буду качать. Вот, ну, не хочу вот через эту самую Суджу. Якобы ему невыгодно выкупать объемы прокачки на каких-то аукционах. Ну, кроме «Газпрома», на этом аукционе никого нет, никто не собирается больше прокачивать, поэтому это надуманный предлог абсолютно. И вот когда сложить все вот эти вот неприятности, сокращение потоков, закрытие газопроводов вместе, то получается, что это такая вот как бы сконцентрированная операция, многонаправленная на то, чтобы сократить, и чтобы показать даже Европе наглядно, что вот посмотрите, насколько мы уже сократили, и мы можем еще дальше сократить поставки газа. Ну вот, к концу 2019 года, там 3 года подряд шел такой коридор. Ежесуточная прокачка газа из России в Евросоюз была между вот отметкой 400 тысяч, то есть 400 миллионов кубометров в день, и 500 миллионов кубометров в день. Ну вот такой красивый коридор, там все это болталось, вот болтался этот график, а сейчас меньше 100. То есть в 5 раз сократился объем газа, который «Газпром» направляет в Европу. Ну, в Европе посчитали, что это угроза. А вчера руководитель Международного энергетического агентства Фатих Бироль даже сказал, да, до конца года, судя по всему, Россия намерена полностью закрыть задвижки на газопроводах и лишить Европу подачи газа. В Европе восприняли это очень серьезно. То есть, смотрите, то есть можно ли сказать, что Москва действует на опережение, создавая кризис до возможных решений? Ну, наверняка же в 7-м пакете будет какой-то лаг временной, да, там год-два там отказа от постепенного отказа от поставок из России с переходом там, не знаю, на СПГ и так далее, и так далее. А они решили форсировать ситуацию. А, ну, давайте мы сейчас создадим такие вот условия, при которых они 10 раз подумают, стоит ли отказываться. Я правильно понимаю? Да, совершенно верно. То есть вообще это выглядит абсолютно отчаянным шагом. Потому что вход, вот сейчас, вот вход такой борьбы между Западом и Россией пустили «Газпром». То есть пожертвовали вот в этой игре «Газпромом». Почему? Если «Газпром» прекращает экспорт газа в Европу, то что это означает? «Газпром» прекращает существование как экспортер газа. Потому что вот те месторождения, откуда газ качается на экспорт, они с другими регионами, с другими рынками никак не связаны.
То есть оттуда в Китай ничего отправить нельзя, потому что трубы нет. И китайского желания получать столько газа тоже нет. То есть «Газпром» сам себе вот берет и отрезает те самые вот тестикулы, вы уж извините, да, которыми он, в общем-то, всегда хвастался как национальным достоянием. Да, все, я больше не экспортер газа. Я такой вот, знаете, внутри для России обеспечиваю. Я давно обещал газифицировать российские села и города. Вот теперь буду этим заниматься, а экспортера больше не будет. И доходов от экспорта больше не будет. Вот чтобы взять так вот, убить «Газпром», ну, это даже не самоубийство, это российское руководство, сознательно. Но это давно идет вот такая компания. Лишали «Газпром» то одной рыночной ниши в Европе, то другой, то третий. Тут сокращали, там кому-то руки пытались выкручивать. Тут шантаж. Здесь намеренно высокие цены из-за политического несогласия с какой-то страной. То есть вот эти все игры продолжались довольно долго. И в конце концов вот и Европа соскучилась по стабильности и сказала: все, ребят, мы уже больше никак не можем. Соскучились даже такие страны, как Болгария, которая всегда зависела от «Газпрома» на 100%. Ей всего 3 миллиарда кубометров газа в год требуется. А сейчас она вот получает из Азербайджана уже газ 1 миллиард кубометров. Теперь подходит к терминалу греческому «Ревитуса» судно с сжиженным природным газом для Болгарии, который тоже по новой трубе из Греции в Болгарию поступит, и так далее, и так далее, они обойдутся без российского газа. И вот когда говорят о 7-м пакете, что там будет какие-то вот, ну, набор мер по газовому эмбарго, ну, возможно, это будет высказанное желание к такому-то сроку, с некоторыми уступками для некоторых стран, расписание какое-то составит. А некоторые страны уже отказываются. Вот Польша, пожалуйста, Эстония, Латвия, Литва. Германия объявила, что уже к концу года она фактически прекратит пользоваться российским газом, а может быть совершенно, но первая половина следующего года, это уж точно Германия, которая была крупнейшим потребителем российского газа, вот на пике своих хороших отношений с «Газпромом», это вот 57 миллиардов кубометров в год. Ну, правда, это, конечно, туфта была, потому что в Германии сказали всего 52 мы получили миллиарды кубометров. Остальное «Газпром» записал перепродажу чужого газа, сделал вид, что это он такой газ произвел и туда поставил. Но, тем не менее, это крупнейший был покупатель российского газа. А когда мы лишаемся в Европе, сначала Украины лишились, которые тоже на пике своих отношений хороших 52 миллиарда кубометров в год потребляла. Потом потихонечку стали сами себе обрезать рыночные ниши, доведя компанию «Газпром» до такого состояния, что вот она уже за, ну, буквально с начала 2020 года, вот по этот момент, в 5 раз сократила поставки в сторону Европы. Лідери Європейського Союзу офіційно надали Україні та Молдові статус кандидата на вступ до Євросоюзу. Президент Європейської ради Шарль Мішель назвав це історичним моментом та вирішальним кроком на шляху цих країн до ЄС. Більше про це ми поговоримо з кореспонденткою Радіо Свободи Зоряною Степаненко, яка приєднується до нашого ефіру з Брюсселя. Зоряно, вітаю тебе. Мої вітання, Остапе. Ну, ви вже згадали про те, що дійсно це рішення ми очікували значно раніше і ще в день, тому що приблизно після 4-ї години за європейським часом, відповідно, лідери почали його розглядати, але спочатку було призначено, що от о 6-й годині вони вже вийдуть до ЗМІ, скажімо так, підтвердять, що Україні надано статус кандидата, але потім цю прес-конференцію відклали, потім її взагалі скасували. В цей момент усім тут стало ясно, ви бачите, скільки багато журналістів тут очікувало, власне, на ці новини, що будемо ще чекати, що затягуються ці перемовини. Ну, а пізніше джерела Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС повідомили, що насправді неприємний сюрприз стався, дещо неприємний для Києва і неочікуваний, в принципі, майже для всіх європейських лідерів. Оскільки, ви знаєте, повідомлялося, що є консенсус із цього приводу, і що відповідно швидко і легко буде затверджене це рішення. Але Австрія, Словенія, також Хорватія підняли питання щодо того, що мають також надати лідери статус кандидата Боснії і Герцеговині, тобто просували свою сусідню країну. Наполягали на тому, що треба відредагувати фінальний проєкт рішення лідерів і вписати туди, що ця країна отримає статус кандидата, коли відповідно імплементує всі реформи, на які чекає від неї
Європейський Союз. Ну, але буквально так, менше години тому стало відомо, що все ж погодили європейські лідери статус кандидата для України та Молдови, тобто подолали ці розбіжності, які виникли в останній момент, ну і щойно стало відомо, що це рішення схвалене. Ось бачите, прес-конференція зараз, якщо вам видно на екранах, в режимі реального часу триває, одразу до журналістів вийшла президентка Єврокомісії, також президент Євроради Шарль Мішель і президент Франції Еммануель Макрон, оскільки саме Франція зараз головує у Раді ЄС. Ми чули також від європейських лідерів, що Україні потрібні реформи і що зараз це для неї знаковий період. Важливо використати те вікно можливостей, що надається. І вдалий приклад є в нашій історії. Коли Естонія знов здобула свою незалежність, у людей була сильна політична воля здійснювати необхідні реформи, щоб позбавитися радянського стилю життя в країні. Зараз таке ж вікно можливостей в Україні. Зоряно, чи є уявлення, наскільки довго може зайняти весь шлях до повноцінного приєднання України до Євросоюзу? Остапе, в Україні сподіваються, що весь шлях займе від 2 до 10 років. І домашнє завдання, яке задає Євросоюз для того, щоб відповідно почався наступний етап, тобто переговори про членство офіційні, має Україна виконати 7 пунктів реформ. Там боротьба з корупцією, там антиолігархічне законодавство. І наприкінці року Єврокомісія публікує свій звіт, наскільки Україна впоралася з цим. Кажуть у Києві відповідно, що націлені на те, що будуть робити це якомога швидше. Так, відреагували буквально от зараз на Банковій, на новини із Брюсселя, що надають статус кандидата, і Урсула фон дер Ляєн зараз сказала, що також має сподівання, що буде рухатися Київ якомога швидше до своєї мети, до повноцінного членства у Європейському Союзі. Ну, віце-прем'єрка із євроінтеграції в Україні Ольга Стефанішина каже, що від 2 до 10 років це займе. Ну, в брюссельських політичних колах ми чуємо оцінки, що це можуть бути десятиліття, ну, але відповідно будемо бачити, як розвивається ситуація. Тому що досить різні прогнози, і ніхто точно не скаже, скільки часу на це піде. Тому що кожна країна унікальна і кожна історія унікальна. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.